Добіг кінця визначальний в історії України тиждень. Її громадяни обрали 5-го президента і вперше в історії у першому ж турі. Та радість затьмарюють новини зі Сходу. Це програма «Постфактум». Підіб'ємо підсумки. На Сході країни продовжує литись кров. Там в ході антитерористичної операції, за різними даними, загинули більше півсотні українських військових. Серед них і вінничани. Останніми жертвами сепаратистів стали бійці «Ягуару» Валентин Білошкурський та Віктор Ліпський. Вони опинились серед 13 армійців в гвинтокрилі, що збили у Слов'янську у четвер. Вінничанина Валентина Білошкурського у суботу поховали на центральному міському кладовищі. Йому було 35. Попрощатись із захисником прийшли сотні городян. Вінниця прощалася з загиблим під Слов'янськом героєм. Валентин Білошкурський був у вертольоті, який потрапив під обстріл терористами неподалік гори Карачун 29 травня. На 5-му блокпосту військовослужбовці розвантажили продукти та провели ротацію особового складу. Коли повертались назад, терористи поцілили у вертоліт з пересувної ракетної установки. Один постріл забрав життя у 12 військових. Двоє з них служили у калинівському ягуарі. Вони для мене як діти були, що в мене немає дітей. Один із вбитих сепаратистами – Валентин Білошкурський. Йому було лише 34, з них 10 відслужив у ягуарі. Без чоловіка залишилась сім'я – дружина та 11-річна донька. Дуже хороша дитина, що можна сказати, просто коли це все закінчиться. У мене самої сині дочка, для чого це все? Наші дітей ховати. Веселий, добрий, сім'янин хороший, син отличний. Сколько он был там, на Майдане, все, всегда звонил, всегда мы вместе за него радовались. Ну, иногда огорчались, когда там было что-нибудь. Ну, семьянин хороший, для мамы сын отличный. Для нас, он нам был чужой, но вместе с тем он мне был как мой сын. Поэтому мы все скорбим. Вот так, и слов, ну, я не могу ничего сказать. Мы все в ужасе, наши дети гибнут. Цього ж дня в Калинівському районі поховали і Віктора Липського. Бойові товариші летіли разом у вертольоті. Загалом, з початку проведення антитерористичної операції, на сході країни загинуло 4 ягуарівців. Їхнім родинам з держбюджету обіцяють виплатити по 100 тисяч гривень. Хочу звернутися до руководства сторони. Люди віддали найбільше, що у них було, це життя. Тепер ми хочемо дивитися. Что вы сделаете для того, чтобы их семьи, жены, дети ни в чем не нуждались? Я лично это проконтролирую. Такою ж сумою родині Валентина Білошкурського допоможе і мерія. В суботу захисника спокою мільйонів українців поховали на центральному міському кладовищі. Незважаючи на зливу, віддати шану солдатові прийшли сотні людей. Всі витрати по похованню бійця Ягуару взяла на себе мерія. А на сесію в п'ятницю депутати вирішили допомогти фінансово воякам, які отримали поранення в ході АТО. Їм з бюджету виділятимуть по 25 тисяч гривень, а родинам загиблих – по 100. Результат виборів спрогнозований. Який він – патріотизм по-вінницьки? Події цього тижня, безперечно, увійдуть у підручники з новітньої історії України. Попри напіввоєнний стан, 25 травня в країні все ж відбулись вибори президента. Хоч офіційних результатів ЦВК іще не оголосила, п'ятим главою держави вже визнали Петра Порошенка. Він переміг у першому турі, набравши більше 54% голосів. А поки у Центрвиборчкомі готуються назвати остаточні цифри, політологи аналізують. В чому ж секрет безпрецедентної одностайності українців? «25 травня – переломний момент в історії України. Вибори нового глави держави. Ще у першій половині дня на дільницях фіксують високу явку виборців, а по завершенні голосування у ЦВК констатують – лише за попередніми підрахунками проголосувати прийшло більше 60% українців. І це враховуючи, що скористатись своїм конституційним правом не змогли громадяни на Сході та в Криму. Найактивнішим виявились Захід та центр держави, найпроблемнішим – Схід, а саме Донецьк.
Донецька та Луганська області. Навіть з тих дільниць, на яких вибори відбулись, комісії не могли передати дані до ЦВК. Та незважаючи на все, п'ятого президента України обрано. Якщо б не ситуація в Донецькій і Луганській області і анексія Криму, ці вибори можна було б назвати самими вдалими. Але вже їх сьогодні можна назвати самими демократичними і прозорими. Тому вже сьогодні Порошенко є президентом всієї країни, тому що, знову ж таки, це безпрецедентне голосування, що саме кандидат переміг у всіх областях і на всіх виборчих дільницях. Найбільше Петра Порошенка підтримали львів'яни та вінничани. Довіру кандидатові висловили майже 70% мешканців цих областей. Щодо адміністративного поділу картина склалась така. Західні регіони віддали Петру Порошенку більше 60% голосів, північні та центральні – майже 57%. Понад 45% – результат півдня країни і до 37,5% на сході. Навіть у Донецькій та Луганській областях, де на вибори прийшли відповідно 31,21% від загальної кількості виборців, за Петра Порошенка проголосували більше третини з них. По суті, звели ці вибори до референдуму за єдину Україну чи проти єдиної України. Як бачимо, перемогла позиція «за», оскільки ще другий тур – це знову ж проблеми на Сході, проблеми у взаємовідносинах з Росією, можливості підігрівання сепаратистських настроїв на Сході, Півдні. І населення України однозначно висловилося, що воно проти цього. Вперше в історії незалежної України вибори президента відбулись в один тур. Політологи це пояснюють як вдалою тактикою ведення кампанії Петра Порошенка, так і загальним настроєм українців. Люди, якби при звичайних умовах голосували би за іншого кандидата, які набрали дуже мало відсотків і увійшли якби в результати цієї передвиборної гонки з низьким рейтингом, але насправді вони казали, мені от подобається той-то, але я буду голосувати за Порошенка, тому що це єдиний шанс провести в один тур і мати легітимного президента уже після першого туру. Відзначились ці вибори і великим розривом між головними опонентами. Так, Петро Порошенко набрав 54,7% голосів, що в 4 рази більше, аніж Юлія Тимошенко. Фахівці пригадують 2010-й, коли рейтинги «Леді Ю» давали їй надію на перемогу в наступних перегонах. Та у гру включився сильний конкурент. Люди мають прагнення, щоб все це якнайшвидше закінчилось, щоб прийшов мир і спокій на українську землю, і вони підсвідомо шукали потужного лідера, який це може зупинити. І мені здається, що люди трошки не уявляли, наприклад, Юлію Володимирівну на чолі українського війська в ранзі головнокомандуючого. Люди прагнуть прямих дій в економіці і на своєму досвіді показувати якість менеджменту, теж вони прагнуть від політики. Врегулювання конфлікту на Сході та повернення анексованого Криму поряд із подоланням економічної кризи в країні політологи вважають основними завданнями нового президента. Вже у першій декаді червня він стане легітимним. Інавгурацію Петра Порошенка планують провести 7 числа. Вибори пройшли мирно, можна і додому. До міста повернулись вінницькі майданівці. Протягом 4 місяців вони вартували у серці столиці. Переконують суто через громадянську позицію. Тепер вважають, потрібно зосередити зусилля на іншому. Був час стояти на барикадах, настав будувати нову державу. Вінницька сотня повернулася з Майдану. Подільські борці за свободу згорнули палатки та роз'їхались по домівкам. Такий вчинок породив чимало пліток, розповідають сотники. Мовляв, за згортання наметів їм пропонували великі гроші. Але, запевняють хлопці, піти з Майдану вирішили ще місяць тому. Майдан – це, перш за все, душа країни. Коли є підтримка від людей, коли є потреба в цьому Майдані, тоді він повинен стояти. А от коли вже люди не розуміють, деякі, для чого Майдан стоїть, да? А ті люди, які знаходяться на Майдані, самі не повністю розуміють, для чого вони там стоять, і нема підтримки вже від людей, то, можливо, десь тоді треба теж змінювати Майдан, розумієте? Ми приїхали 3 тижні назад, говоримо, що Вінницька сотня звертає свою діяльність. Люди, які там знаходились, вони попросили, ми ж стояли тут, ми хочемо до виборів побути. За більше як 4 місяці через табір вінничан пройшло більше 2,5 тисяч людей. Сотня була повністю автономною. Всі проблеми вирішували власними силами. Фінансової допомоги від політичних сил та опозиціонерів вінничани не отримували, хоча ті й приїздили подивитись.
О, есть вінничане, ну зайдем посмотрим, как они живут. Але були в нас просто активісти, які знають наш місцевий бомонд, і вони спитали, чого ви сюди прийшли. Вас сюди ніхто не звав. Як вони заявили, вінничан на Майдані не було. Але вінничани на Майдані є, ми відігравали саме не останню роль, і люди нас підтримували. Сотники переконані, Майдан зникати не повинен, але має переформуватись. Стільки наметів, як зараз, на ньому не потрібно, інакше перетвориться на табір маргіналів. Ми маємо також нести цінності Майдану, які були з самого початку, а не так, щоб зараз той Майдан перетворився на якусь бутафорію із незрозумілими цінностями. І хтось там буде говорити, ми будемо стояти до кінця, коли їх спрашують, до якого, вони не знають. Ми маємо розуміти, що це люди, які або не мають де жити і там живуть, або не знають, чого вони хочуть, не хочуть працювати. Напевно, так. Тому не всі, але щоб мене правильно зрозуміли. Два намети, в яких містилась Вінницька сотня, активісти віддали армійцям. Кажуть, на Майдані залишаються ще зо два десятки та майже 2000 людей. Самі сотники планують в середині червня провести загальні збори революційних побратимів і вирішити, що робитимуть далі. А у Вінниці на сотників чекала добра новина. Ім'я їхнього побратима Максима Шимка з вересня носитиме одна з вулиць. Перейменувати планують теперішню Іванова, там, де жив герой Небесної сотні і сьогодні мешкає його родина. Хто на барикадах, а хто і в буденному житті демонструє свій патріотизм. Після трагедій Майдану, Криму та Сходу, хвалити Бога, він прокинувся і в українців. Національна символіка чи не найпопулярніший бренд, а вишита сорочка тепер є чи не у кожній родині. І це ще не все. У Вінниці з'явився цілий загін патріотів-оригіналів. Україна у всьому. Креативні вінничани шукають шляхів підкреслити свій патріотизм. Дизайнер Світлана Таренчук каже, одяг національними мотивами нині у тренді. Його замовляють жінки і чоловіки як на свята, так і для буденного вжитку. Ось такий образ в патріотичному стилі, синьо-жовтий, замовила у мене випускниця. Я вважаю, що вона буде вигідно виділятись на фоні інших і продемонструє свою любов до ненької України. Не пасуть задніх і власники братів наших менших. Ось цю модницю звати Нюся. У її гардеробі понад 20 різноманітних одежин. Та останнє придбання – вишиванка. У національному вбранні з Нюсею ходили обирати президента України. Когда люди идут, особенно детки, они все смотрят и говорят, мама, смотри, украиночка пошла. И много эмоций добрых, позитивных, радости от сердца к сердцу. Ці дві україночки – Льоля та Соля. Льолі уже місяць, як зробили модну зачіску та перефарбували в національні кольори. Це спеціальна фарба на основі морських солей. Вона зовсім не шкодить собаці. Ну і навіть подобається собакам, щоб дуже багато уваги на них звертати. А от Соля, за словами її господині, революціонерка від народження, тож національна символіка їй пасує. Критична ситуація в Україні, і нас це дуже стурбує. Сестра захотіла покрасити свою собачку, а я захотіла вирізати герб. А от Андрій свою машину вишиванку одягнув ще 5 років тому. Спочатку Зазда гуляла у чорно-білому орнаменті, тепер у гуцульській вишиванці. Чому вишиванці? Тому що люди можуть собі одягнути вишиванку. Чому ж автомобіль не одягнути? Тим більше, що це більш патріотичний стиль, більш національний, наш, український, і приємне. Сам Андрій має до десятка вишиванок. Наразі ще 2 машини планує оздобити в українському стилі. Каже, надзвичайно цікаво спостерігати за реакцією людей на його творіння. Супер клас, навіть на швидкості, якщо там десь приїжджає, висовується рука, привітання, посмішка завжди. Якими б дивними не здавалися оточуючим, такі прояви патріотизму городяни певні, мають на них право. Вони нікому не заважають і навіть навпаки – підтримують настрій в скрутний для країни час. Це не останній підсумок тижня. Далі у постфактумі не менш цікаве і важливе. Вінниця відповіла за базари. А депутати у Бохониках – за розподіл землі. Останній дзвоник або де провести літо.
Вінницькі ринки – найкращі в Україні. Принаймні, так вважають в Укрспоживспілці. За результатами щорічного конкурсу огляду «Центральний» та «Урожай» розділили першість із одним із сумських базарів, випередивши Харків та Дніпропетровськ. Оцінювали ринки за багатьма критеріями. Серед основних – кількість інвестицій у їхній благоустрій, модернізацію, умови для продавців-покупців та навіть сплата податків. Та чи насправді вінницькі ринки відповідають оцінці столичних експертів? Наше розслідування. Розсада сьогодні чи не найпопулярніший на ринку товар. Олена Кліченко про неї знає все. Вирощує вже майже 20 років. Каже, справа до душі, мабуть, тому і гарно виходить. Ми займаємося цим, це в нас гарно виходить. У вас інша справа гарно виходить. Повинен в нашій країні кожен займатися своєю справою. І все тоді буде добре. Продавати вирощену власноруч городину вже не перший рік пані Олена приходить на центральний ринок. Відмічає, за останні декілька сезонів умови для роботи значно покращились. Дуже гарно нам працюється, умови чудові, прилавки нам гарні зробили, гарний павільйон. У нас приємні ціни, це павільйон для виробника. Тут всі стоять безкоштовно, ми гарно тут працюємо, дякуємо адміністрації за предоставлені нам місця. Аби сьогодні чути слова вдячності, вкладено чимало сил та праці, каже директор об'єднання вінницьких ринків Володимир Іжевський. А ще часу – більше 15 років. Зміни помітили і на загальноукраїнському рівні. Вже другий рік поспіль центральний ринок та урожай визнають найкращими в Україні. Уже багато років ми в розвиток матеріально-технічної бази наших ринків вкладаємо не менше 1,5-2 мільйона гривень щорічно. Дуже багато ми працювали над організаційними питаннями, дуже багато працювали над тим, щоб люди відчули, що ринок – це їхнє місце роботи постійне. У нас кожен день на ринку працює майже біля 3 тисяч чоловік. Комфорт для продавців та покупців і благоустрій – це далеко не всі критерії, за якими оцінювали роботу вінницьких ринків. Один із визначальних – добросовісна сплата податків. Місяць ми не менше мільйона гривень платимо до бюджету, при цьому люди, всі наші працюючі, мають достойну зарплату, мають можливість оздоровлюватись в санаторіях, їхні діти мають можливість безплатно кожен сезон відпочивати у таборах. Та, на жаль, не всі ринки, а їх у Вінниці 12, можуть похвалитись такими досягненнями, кажуть в департаменті адміністративних послуг. Уже десятиліття міська влада намагається навести лад у сфері торгівлі. До адміністрації ринків висувають однакові вимоги, та не всі їх чують. Пам'ятаємо, як був центральний той же самий ринок, був заставлений ракушками, до нього не можна було не пройти, не проїхати. Ми чудово пам'ятаємо, що на території не була зроблена ні зліньова каналізація, не було зроблено благоустрій, були ями і вода стояла. Сьогодні поступово стоїть тротуарна плитка, сьогодні поступово вже поновлені торгівельні місця. Звичайно, це зробили підприємці, звичайно, ну, спільно з адміністрацією. І я розумію, що значить, у них є відповідний між собою діалог. Позитивний діалог, який якраз і дає цю позитивну динаміку. Зміни на краще помічають і постійні відвідувачі базарів. Дуже багато продають домашньої продукції. В будь-яку погоду тут сонячно, ну, тут закрито, не йде на голову дощ, в сонце затінок. Продавці привітні, мені подобається цей ринок, я тут часто купляю. Взагалі-то краще стало, тому що більше товару стало. Єдине, що бентежить, це ціни. А так ринки, да, дійсно, вони стали більш обладнані і зручніші. Дійсно, це так. Тим часом адміністрація ринків «Центральний» та «Урожай» виношує нові ідеї, як догоджати покупцям. Базари планують перетворити у торгово-сервісні комплекси та запровадити інтернет-продажі. Тим часом мешканці Бохоників відстоювали на цьому тижні справедливість. 99 його жителів сподівались отримати по 8 соток землі під забудову на в'їзді до села. Отримали, але тільки у своїх мріях. Депутати сільради ділянки розподілили чужинцям, родичам та потрібним людям. Все оформили ще минулоріч. Допоки на їхній землі зведуть хороми з височезними парканами, селяни чекати не стали.
Через цю ділянку землі у Бухониках пересварилося пів села. Наприкінці минулого року її вирішили роздати людям під будівництво. По 8 соток мали отримати 99 господарів. Шматки ласі на самому в'їзді до села, що в 9 кілометрах від Вінниці. Те, як розподілила ділянки селищна рада, місцевих жителів обурило. Депутати пополучали, подавали своїм дітям, своїм внукам, своїм рідним і близьким, а я за 30 років я не отримала соточки. Люди кажуть, землю отримали рідні кожного з 18 сільських депутатів та чужинці. Тепер громада вимагає скасування рішення сільради. Для цього люди і прийшли на сесію. Скасування! Скасування! Що вони не знають майже 40 чоловік у тому списку. Добре, вони знають. Через це громада заявляє їм прохання таке, так як ви приймали рішення, як ви розказували нам сліпу і не знаєте, хто ті особи. Тому видали земельні ділянки, просимо, скасуйте і давайте розглянемо це прозоро. Під тиском громади секретарю доводиться ініціювати появу скандального питання у порядку денному. Прошу депутатів проголосувати. Хто за таку пропозицію, щоб включити до порядку денного? Все, ну це буде без кінця. Як мені поступати? Лише з другої спроби депутати Бухоників погодились говорити про землю, але наполягали на своєму. Ділянки виділяли на законних підставах. Мовляв, згідно Конституції, право на сотки має кожен громадянин України, а не лише місцеві селяни. Щоправда, була у депутатів і інша мотивація. Чому не хочуть відміняти рішення? Частина актів виготовлено, да? І зараз ми проголосуємо. Задовольнимо цих людей і потім судимося з другими людьми. Після двох годин суперечок на голосування поставили 4 пропозиції: виключити зі списку землевласників чужинців, скасувати рішення ради, довірити суду чи спеціальній комісії розв'язання проблеми. Відмінити рішення сільської ради від 19 листопада 2013 року про надання дозволу на виготовлення проекту по виділенню земельних ділянок. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Один. Якщо ви зараз не скасуєте рішення своєї сесії, нас люди не бачите, як ми завтра блокуємо, частина народу блокує сільську раду. Частина народу виходить, блокує трасу. Ми будемо ходити по пішохідному переходу взад і вперед. У нас буде і прокурор, і судді, і всі будуть. За 4 години бурхливого протистояння депутати сільради все ж таки здалися. Проголосували за відміну свого ж рішення. Скандальні ділянки тепер розподілятиме спеціальна комісія. Останній шкільний дзвоник пролунав над містом. Для молодших це сигнал до веселого відпочинку, а майже 2000 випускників він сповістив про завершення дитинства. Попереду у хлопців та дівчат екзамени, переживання і серйозний вибір. Та на останній шкільній лінійці про це вони геть не думали, раділи, що стали дорослими. На долю, на щастя, одинадцятикласники пройшли коридором рушників, які тримали батьки. Перша вчителька, перший дзвоник, перше прочитане слово – все це вже позаду у майже 2000 вінницьких хлопців та дівчат, які сьогодні прощались із рідною школою. Почуття я не можу навіть вам передати, тому що ми чекали цей момент 11 років. Ейфорія! Поки що, щастя, свобода. От закінчили ми ці муки, але сум через те, що закінчилось дитинство разом з цим. Одинадцятикласники, їхні батьки та вчителі не шкодували оплесків, не соромились сліз, вітаючи один одного із таким водночас щасливим та сумним днем. Важко людям бути
мамою випускника, адже всі сподівання, надії. Дуже хочеться, щоб збулися по відношенню до наших дітей. Працювати з дітьми – це все одно задоволення. Як би це важко не було, задоволення від їхньої віддачі. Коли ти бачиш ці очі і все те, що, ну, як вони реагують на твої дії, як вони потім елементарне там, вітають з ним народження, або просто скажуть доброго дня. Цього року 246 випускників вінницьких шкіл отримали золоту медаль, 52 – срібну. Виконуючи обов'язки міського голови Сергій Моргунов усіх привітав із завершенням навчального року, вчителям подякував за працю та побажав гарно провести відпустку, а випускникам – достойно пройти іспити. Можу сказати з гордістю, що наші діти молодці в цьому році. 350 стипендіатів Вінницької міської ради. 2919 призерів різних олімпіад різних рівнів. Молодці, однозначно вражаючі результати. На останню лінійку ретельніше за всіх готувалася першокласниця Марія Островська. Вишиванка, віночок – все як годиться. У неї відповідальна місія. Я встала у котрій годині, це десь 7 часів. І я готувалася для того, щоб бути гарною, і щоб я дуже гарно розказувала вірші. Щоб не згубились ми поміж людьми, щоб часто поверталися до школи. Тож зараз дзвоники вам подарує ми, щоб не забули стежечку знайому. Аби випускники гарантовано не забули знайому стежку, першокласники кожному з них причепили маленький дзвіночок. Іспити попереду, а плани на майбутнє у деяких вже є. Не хочеться прощатися зі школою, але, звісно, розумію, що доросле життя ще попереду і потрібно, щось в житті закінчується, але почнеться щось нове. Хочу вступити в Одеську національну юридичну академію і там тренуватися, займатися спортом. Головне – здобути професію, ну і в майбутньому дуже хочеться усиновити, ну, приблизно 12 діток. Можливо, більше, якщо зможу з тими справитись. Аби мрії збулись, випускники запустили їх у небо. В перший день літа саме час поговорити про відпочинок, адже через неспокій в державі чималій кількості людей доводиться переглядати свої плани на відпустки. Вінничани, які мріяли провести їх на Кримському узбережжі, тепер шукають альтернативу. Туроператори сьогодні готові її запропонувати і по географії, і по гаманцю. Навіть обіцяють, недалеке зарубіжжя обійдеться дешевше, аніж півострів. Та й в самій Україні цікавих куточків не бракує. По-літньому яскраве сонце нагадує – сезон відпусток не за горами. Вінничани зізнаються, уже задумуються, куди ж податись на відпочинок. З місцем визначитись непросто. Та от куди точно не поїдуть, знають усі. Крим не розглядає однозначно. Це вже було чересчур. В Крим, ну, якось зараз така ситуація, що не хочеться туди їхати. В Крим, мабуть, не поїдемо. Чому? Не знаю. Ну, якщо, я думаю, якщо ще одному, то, але якщо сімейний відпочинок з дітьми, то навряд чи. Така ситуація прогнозована, каже заступник начальника відділу у справах молоді і туризму міської ради Віктор Мазурик. Уже на травневі свята було видно, українці до Криму не поспішають. За офіційними даними, півострів втратив до 3 мільйонів туристів з материка. Звичайно, що є де відпочити і в Україні, і за кордоном. Це, звичайно, ті самі Карпати, це, звичайно, те саме море, але вже Миколаївська, Одеська область, Херсонська область, це, звичайно, те саме Азовське море. Ну і відповідно, що пропонується для відпочинку стандартні країни, такі як Турція, такі як Болгарія, Чорногорія, які достатньо знаходяться в тому ціновому полі, яка доступна для вінничан і для українців взагалі. Відпочивальники цьогоріч не надто активні, підмічає і менеджер туристичного агентства Олексій Гошта. Ті ж, хто звертається, здебільшого розглядають закордонні тури. За путівкою до Криму, на відміну від минулих сезонів, не звернувся жоден вінничанин. Як альтернатива Болгарія вийшла, місто Криму. Тобто по ціні намного, можливо, навіть буде доступніше. Єдиний нюанс – віза, дополнительна доплата, але стоїмость візи 35 євро,
Но відкриття достатньо простое, тобто ніяких особо документів не проситься. Продовжують заманювати українських туристів і турецькі оператори. І візи не потрібно, і на тури пропонують знижки. А незабаром на турецькі курорти вінничанам ще й добратись стане простіше. Вже з наступного місяця запрацює прямий рейс Вінниця-Анталія. 2,5 години і на морі. 100% 7 червня о 12:30 з Вінниці вилітає перший чартерний рейс на Анталію. Залежно від кількості бажаючих, від кількості потенційних пасажирів, він може збільшувати частоту не раз на тиждень, а, наприклад, там два, щоб могли полетіти там не тільки на 7 днів, 7-14, а щоб було 10 днів, там 9-11, кого як буде получатися. За двоїх з перельотом, с проживанием, с трансфером, на питание, все включено, $789. То есть это даже ниже, чем с Киева предлагаются цены. Комфортний переліт в аеропорту гарантують. Його здійснюватиме сучасний літак Аеробус 320. Конкретно пассажировместимость данного самолета 180 мест. По надежности самолет один из лучших в мире. В принципе, ну, если технические подробности рассказать, то это один из немногих самолетов, который при отказе одного двигателя позволяет садиться в автомате по третьей категории, это практически в тумане. Всупереч зростанню долара, депресивним настроям та нестабільній ситуації в країні, спеціалісти з мандрівок сподіваються, туристичний сезон в Україні таки відбудеться. Мовляв, президента обрали, можна і розслабитися. Та зрештою літо залишається літом, і провести його варто з максимальною користю для душі і тіла. З доброю компанією та гарним настроєм будь-які капризи природи відходять на другий план. Про найголовніше поговоримо вже наступного тижня. Миру нам і спокою!